Астма – це не вирок, це виклик. Про це сьогодні поговоримо з доктором медичних наук, професором Зайковим Сергієм Вікторовичем. І дізнаємося, як навіть при астмі жити повноцінним життям. Що таке астма? Що саме відбувається в легенях під час астматичного нападу? Астма – це насамперед хронічний запальний процес в бронхах. Це потрібно пам'ятати, оскільки від цього залежить поняття, що астму потрібно лікувати тривало, майже пожиттєво. Це хронічний запальний процес. А внаслідок запалення відбувається звуження бронхів, і пацієнт це відчуває як задишку або навіть напади ядухи, що більше характерно для бронхіальної астми. Що таке напади ядухи? Напади ядухи, коли пацієнту не вистачає повітря. Причому частіше всього не вистачає повітря на видосі. Нібито він відносно вільно робить вдих, а видихнути повністю на повній груді пацієнт не може. І при цьому ще відбуваються і хрипи, свісти, які чути на відстані. Це теж характерно для астми. І кашель, причому кашель сухий, нав'язливий. Це теж один із таких симптомів, який, скажімо так, робить ненормальним життя пацієнта з астмою. Ви кажете, запальні процеси в бронхах. Що таке бронхи? Бронхи – це, скажімо так, повітряно-носні шляхи. Тобто по бронхах повітря потрапляє в легені, так, потім і повертається знов. Значить, повітря потрапляє в легені по бронхах насичене киснем, а на видосі, звичайно, кількість кисню значно зменшується, але збільшується кількість вуглекислого газу. То таким чином і відбувається так званий газообмін в легенях. І людина живе, людина дихає, оскільки без дихання життя неможливе. А ці бронхи, тобто вони відповідають за конвертацію, за те, що вони вловлюють кисень і якимось чином передають його в кров. З повітря, коли людина вдихає, потрапляє повітря по бронхах, причому бронхи ж є різного калібру, скажімо так, від крупних до зовсім мілких. А потім вже в легенях відбувається обмін в альвеолах, газообмін, там, де потрапляють вже в альвеоли кисень від повітря, яке потрапляє по бронхах в організм людини. І тому, якщо має місце запалення, якщо звужені бронхи, відповідно, і якість дихання, скажімо так, різко погіршується. І пацієнт відчуття і нестачу кисню, і, звичайно, це потребує більше дихати, більше зусиль робити для того, щоб все ж таки отримати необхідну кількість кисню. І, звичайно, такий пацієнт має утруднення дихання, має задишку, має кашель і, скажімо так, не має нормальної якості життя, що притаманне здоров'я людині. А ви кажете, запальні процеси. Чому ці запальні процеси відбуваються? Це якась вірусна інфекція, бактеріальна, чи це психосоматична природа? Що відбувається взагалі? Розумієте, є поняття запалення дещо різне. Може бути запалення дійсно інфекційне, яке може провокуватися вірусами, бактеріями, грибами. І це також буде астма? Можливо. Але є ще і алергічне запалення. Так ось для астми більше характерно все ж таки алергічне запалення. Астма частіше, скажімо так, стартує, починається як алергічна патологія, причому, як правило, в дитячому віці. Хоча астмою можна захворіти і в дорослому віці. Так от у дорослих осіб, особливо у тих, хто починає хворіти на астму в більш, скажімо так, старших вікових групах, в них вже може бути не алергічне запалення, і там дійсно інфекція вже починає відігравати більшу роль. Хоча, навіть якщо у дитини астма, характерно для неї алергічне запалення, його можуть провокувати якраз і віруси теж. Тобто тут можуть одночасно діяти і алергени, які викликають алергічне запалення, і інфекційні агенти, зокрема віруси, які викликають інфекційне запалення. Ми з вами фактично інколи можемо говорити про те, що для астми характерно різні типи запалення, які чудово між собою поєднуються і, на жаль, посилюють один одного. І тому пацієнта ми з вами можемо мати такого, якого достатньо непросто лікувати. І ще слід пам'ятати, що це той тип запалення, який не лікується антибіотиками. Тому що інколи деякі пацієнти вважають, що астма, якщо запалення, то давайте будемо лікувати антибіотиками. Ні, тут інший тип запалення. І тут якраз антибіотики пацієнту з астмою вкрай рідко призначаються.
коли, можливо, там є якась інша супутня патологія, запалення легень може на тлі астми виникати та інше. Тобто тут характер лікування зовсім інший. Дуже дякую. А коли треба бити на сполох? Тобто, можна ж так запустити, не побачити якісь симптоми, і буде вже дуже важко. А коли треба, що треба побачити і коли це треба побачити? Це проблема. Проблема чому? Тому що дуже часто пацієнти достатньо пізно звертаються за медичною допомогою. І такі симптоми, як ранковий кашель, утруднення дихання, особливо якщо це відбувається під час фізичного навантаження, вони можуть думати, що це майже нормальні симптоми. А візьмемо ситуацію, якщо це доросла людина, яка ще й курить. І для неї ранковий кашель, утруднення дихання, він може вважатися нормальними симптомами. Але ми з вами повинні пам'ятати про те, що дійсно, якщо у пацієнта виникає утруднення дихання, стиснення в грудях, сухий, нав'язливий, задушливий, інколи буває кашель, якщо це відбувається вночі, наприклад, або в ранішні ранкові часи, під впливом фізичного навантаження, під впливом контакту з так званими алергенами, які є в повітрі. А такими алергенами можуть бути кліщі домашнього пилу і продукти їх життєдіяльності. Це можуть бути алергени домашніх тварин, причому не лише шерсть домашніх тварин, там багато інших алергенів. Це можуть бути алергени тарганів, це можуть бути алергени рослинного походження. Наприклад, зараз ми з вами говоримо, що у частини пацієнтів є сезонні загострення астми. Це можуть бути професійні алергени. І на це слід звертати увагу. Тобто, якщо у людини під час контакту з алергенами виникають симптоми, характерні для астми, або з'являються симптоми під час вірусних інфекцій, на це ми з вами теж маємо звертати увагу, слід бити спалах. Особливо, якщо це дитина, у якої за рік є 3-4 епізоди ось таких симптомів. Тут ми з вами маємо таку дитину обстежити на можливу наявність астми. У дорослої людини легше діагностувати астму, оскільки для цього є додаткові методи досліджень, які дозволяють визначити, як людина дихає, які показники в неї функції дихання. А у дитини, наприклад, до 6 років це зробити значно важче, тому що дитина, ось таке дослідження функцій дихання, вона просто не здатна виконати. І тому у дітей ми, діагностуючи астму, орієнтуємося, як правило, на, скажімо так, клінічні симптоми, про які ми з вами говорили. І дуже важливо пам'ятати, що астма частіше виникає в тих родинах, де є пацієнти не лише з астмою, але й з іншими алергічними захворюваннями. Наприклад, це може бути алергічний рініт, алергічні ураження шкіри, медикаментозна, харчова алергія та інше. І може у дитини навіть дебют спочатку алергічної патології відбуватися як прояви харчової алергії, так званого атопічного дерматиту, алергічного рініту, а вже потім з'являються симптоми астми. І якщо ми своєчасно будемо діагностувати ті ранні прояви алергії, ми з вами можемо попередити розвиток астми у дитини. Угу. Тобто, якщо діагностувати ранні прояви алергії, то можна попередити розвиток астми. Так, і якщо лікувати такого пацієнта належним чином, то ми з вами можемо попередити розвиток астми. Це вкрай важливо. А які взагалі фактори ризику найчастіше провокують астму? Вони є різними. По-перше, ми з вами вже згадували про обтяжену спадковість по алергічних захворюванням. Якщо один, наприклад, з батьків має алергічну патологію, то ризик захворіти на алергію, в тому числі і на алергічну форму астми, десь приблизно 30% складає. А якщо обидва батьки, то це може бути вже 70%. Тобто ми з вами можемо вже орієнтуватися на цей факт. А крім того, провокують розвиток астми – це контакт з тими алергенами, про які ми з вами згадували. Це алергени, які є в житловому приміщенні, алергени зовнішні, скажімо так, а плюс ще є дуже важливі так звані пускові, додаткові фактори. Про них слід пам'ятати. Це куріння батьків, наприклад. Це вплив факторів навколишнього середовища. На жаль, екологія в Україні і так була не найкращою, а зараз під час війни в Україні вона значно погіршилася. Це призводить до того, що ризик розвитку астми різко зростає. А візьміть ще ситуацію, коли дитина перебуває в укритті під час повітряної тривоги. І знов-таки, це контакти, по-перше, з інфекційними факторами між собою в тих самих укриттях. А давайте згадаємо, які там умови.
трави, це не свіже повітря, це гриби, це бактерії, це інші алергени. Тим більше, що нерідко люди приходять в укриття ще й з домашніми тваринами, ще один додатковий контакт з можливими алергенами. І, звичайно, ризик захворіти на астму різко зростає. Ми з вами маємо розуміти, що астма – це те захворювання, в розвитку якого відіграють важливу роль і генетика, тобто обтяжена спадковість по алергічній патології, і вплив зовнішньо-середовищних факторів. Тобто і забруднене повітря, і, на жаль, в тому числі використання, наприклад, кондиціонерів, які потрібно належним чином, скажімо так, обслуговувати. Регулярно чистити їх. А це дуже велика проблема, тому що, наприклад, от зараз вже буде погода, скажімо так, жаркою, почнуть використовувати кондиціонери. Якщо його не обслуговувати належним чином, то під час його включення безліч бактерій, грибів, це все ж викидається в приміщення. І ризик мати загострення астми або дебют астми різко зростає. Зараз підлітки, та й взагалом люди курять багато вейпів, цих яких фруктових чи там якихось. Як це впливає? Ой, це дуже велика проблема. Ви знаєте, взагалі у всьому світі є величезна проблема астми у підлітків. Чому? Тому що підліток – це вже та людина, яка вже нібито не дитина, але ще й не доросла. І маючи симптоми астми, підлітки нерідко соромляться використовувати інгалятори, а від в основі лікування астми ті лікарські засоби, які доставляються за допомогою таких частіше кишенькових інгаляторів. Це по-перше. По-друге, куріння. Причому куріння цигарок, ну, мені раніше здавалося, що це дійсно сама велика проблема. А зараз використання цих вейпів, електронних сигарет – це ще більша проблема. Тому що, здається, на перший погляд, вони, ну, більш безпечні, ніж звичайні цигарки. Але це омана. І, наприклад, однократне куріння кальяну може дорівнювати тому що людина викурює одночасно пачку цигарок. Ну, от уявіть собі, хто про це говорить? Ніхто. І зараз... Це по ефекту на легені. Так, а коли людина кожного дня або через день палить кальян? Ну, так от, вважайте, що ця людина курить так, як, скажімо так... Але ж там нема ніби смол, там нема... А там є інші подразники. Там нема нікотину. Розумієте, нікотин – це не саме найгірша речовина, яка, скажімо так, впливає на стан легенів. Ми з вами звикли дозувати нікотин, в тому числі на цигарках. Ми з вами дивимося, ой, низький вміст нікотину, ой, це майже безпечні цигарки. Це міф абсолютно, тому що там безліч інших токсичних речовин, які впливають і на стан бронхів, і на стан взагалі всієї дихальної системи. І тому не дивно, що я вам зараз наведу таку цифру, що левову частку людей, які помирають від астми. Ми з вами говоримо в 21 столітті про те, що люди помирають від астми, маючи достатньо широкий перелік ліків для лікування астми. І от якраз левова частка смертей, пов'язаних з астмою, з її загостреннями, ускладненнями, припадає саме на підлітків і молодих дорослих осіб. А ви знаєте, наприклад, що за даними офіційної статистики, у світі щорічно приблизно 350-400 тисяч чоловік гине від астми. Про що ми з вами говоримо? Це в розвинутих країнах. Так. Ну, мається на увазі статистика така світова. Звичайно, це більше там, де, скажімо так, все це враховується. А там, де це не враховується, ми з вами можемо ще до цих сотень тисяч додати ще достатньо значну кількість осіб. А давайте ще звернемо увагу на те, що в країнах, що розвиваються, дуже часто використовується, що в якості опалення, приготування їжі, вогнище, багаття і все інше. А це ще могутній фактор ризику. Стало більше астми? Так. Чи можемо ми сказати, що наше комфортне, цивілізоване життя з милом, антибактеріальним, з кондиціонерами, з чистотою в оселях якось провокує це?
Ви знаєте, мабуть, так. Чому? Тому що навіть є така теорія, гігієнічна теорія, яка говорить про те, що алергічна патологія, в тому числі астма, це в певній мірі розплата людини за цивілізацію. Ми з вами не ліквідували, в значному ступені, скажімо так, перемогли інфекційну патологію. І наша імунна система організму, яка раніше була націлена на боротьбу в основному з інфекцією, скажімо так, втратила частину своєї роботи і почала неадекватно реагувати на природні, в принципі, речовини. А тим більше їх перелік. Ви знаєте, що є Тут, така... перепрошую, давайте зробимо ліричний відступ. Тобто, ми тут, чи правильно розумію, коли ви кажете, імунна система реагує, що астма – це аутоімунна історія? Не зовсім аутоімунна, скажімо так. Лише певні механізми можуть бути аутоімунні. Але ситуація така, що коли імунна система починає неадекватно реагувати на, в принципі, природні фактори, кліщі домашнього пилу – природні фактори, природні, пилок рослини – природний. І тоді якраз внаслідок такої, скажімо так, підвищеної функції імунної системи є неадекватною реакцією на зовнішні, нібито звичні подразники, виникає алергічне запалення. В тому числі можуть бути задіяні в певній мірі і автоімунні механізми теж. Тобто, раніше імунна система мала з чим воювати, їй вистачало. Так. Зараз вона сидить без діла, але не хоче сидіти без діла, вона починає шукати собі роботу. І от знаходить роботу. Чи можемо ми сказати, що це психосоматична історія в такому випадку? Ви знаєте, в розвитку астми дійсно психосоматичні фактори відіграють роль. Ми з вами з цим стикнулися дуже добре, якраз після спочатку пандемії COVID-19, а потім початку війни в Україні. На тлі стресу, звичайно, кількість пацієнтів збільшилася. Чому? Тому що, можливо, цим людям не вистачало, скажімо так, ще якогось такого поштовху єдиного, щоб все ж таки реалізувалася ця астма в клінічні симптоми. І якщо б людина цього поштовху не мала, можливо, вона б не захворіла би. А так, ми з вами говоримо про стреси, ми з вами говоримо про те, що звичні навіть раніше той самий рослинний пилок, інші фактори, вони під впливом, наприклад, забруднення середовища стали більш агресивними. І тому людина постійно піддається впливу ось таких агресивних факторів. З одного боку хронічний стрес, з іншого боку агресивні фактори зовнішнього середовища. Потім ми з вами ще й маємо говорити ще і про той факт. Імунна система по-іншому стала реагувати на звичайні, так, нібито для неї подразники. Є навіть таке слово, як толерантність. Ми з вами до цього слова звикли. Імунна система має бути толерантна до рослинного пилку, до алергенів домашніх тварин, там все інше. А вона цю толерантність втратила. І тому вона, звичайно, дає таку неадекватну, підвищену реакцію на ці фактори. Це теж в основі розвитку і бронхіальної астми, і алергічного риніту, зокрема алергічний риніт і астми, чудово між собою поєднуються у пацієнтів, а це вже зовсім інший пацієнт, це пацієнт вже з супутньою, комбінованою патологією. І лікувати його, звичайно, стає все тяжче і тяжче. А плюс ще, якщо ураження шкіри мають місце, так, 2, 3, 4 алергічних захворювання у одного пацієнта. Розуміємо, що це ситуація більш серйозна. Дитяча астма і доросла астма якось відрізняються між собою? Так, ми з вами говорили про загальні симптоми, характерні для астми. Це утруднення дихання, напади ядухи, кашель, стиснення в грудній клітці. Симптоми, як правило, з'являються або посилюються там вночі, чи в ранішні ранкові часи, під час фізичного навантаження, під час контакту з алергенами, під час епізодів вірусної інфекції. Але все ж таки відмінності є. По-перше, у дітей астма, як правило, починається як
алергічна патологія. І нерідко у такої дитини ще є прояви інших алергічних захворювань. Тим більше у дитини можуть бути нечітко окреслені напади ядухи. І вона взагалі-то і розповісти про них, так як це може зробити доросла людина, не може. І тому нерідко у дітей можуть бути в якості, ну, скажімо так, таких певних замінників або еквівалентів, якщо так використати більш медичний термін, нападів ядухи можуть бути напади сухого нав'язливого кашлю. І ці симптоми, як правило, посилюються під час вірусних інфекцій. І якщо таких епізодів за рік є 3-4, а тим більше, ми з вами вже маємо бути налаштовані на те, що у дитини може бути бронхіальна астма. Це, звичайно, не 100%, але це той критерій, який нас з вами примушує звернути на таку дитину увагу. Тим більше, якщо ця дитина ще із родини, де вже є батьки, які страждають на алергічні захворювання, якщо у дитини раніше вже були епізоди алергічних захворювань, на таких ми звертаємо увагу особливо. У дорослих осіб астма може бути або перетягнута з дитинства, або може виникати у дорослому віці. І це тут якраз інфекційний фактор може вже відігравати навіть більшу роль в розвитку астми або її загострень, ніж у дітей. Особливо для нас з вами, ну, скажімо так, несприятливий той фактор, що якщо астма виникає в середньому і більш старшому віці, оскільки така астма точно вже, як правило, не алергічна, і вона гірше піддається лікуванню. Гірше. Гірше, так. Чи можливо перерости астму? Якщо так, то в який період життя? Ну, скоріше всього, ні. Чому? Ми з вами, пам'ятаєте, на початку нашої розмови згадували, що астма – це хронічне запальне захворювання. І ми з вами, мабуть, не повинні говорити про одужання від астми. Ми з вами можемо говорити про тривалий період ремісії. І так, дійсно буває, що частіше це в підлітковому віці, якщо астма почалася в ранньому більш дитинстві, або у дорослих осіб під впливом лікування, ми з вами не маємо ознак загострення захворювання. Але це все ж таки період ремісії. Ми з вами не можемо в даній ситуації говорити про повне одужання, оскільки може пройти декілька років, і може бути загострення астми. З такими ситуаціями ми стикаємося. І тому ми з вами дуже важливо пояснювати пацієнтам, що не слід очікувати от того так званого міфічного, спонтанного одужання від астми. Його не буває. Ну, фактично ні. Ми з вами можемо під впливом лікування, або якщо ми з вами при алергічній астмі перервали контакт з алергеном. Ну, припустимо, у дитини напади астми провокувалися контактом з собакою. Забрали собаку з приміщення, дитина не контактує більше з собаками, і в неї немає симптомів астми. Але може бути випадковий контакт, і з'являється симптоматика. Тобто ми з вами все ж таки говоримо про, скажімо так, тривалий період, коли немає ознак. І навіть є таке поняття при астмі, та і при іншій алергічній патології теж, як контроль захворювання. І от якщо ми з вами гарно пролікували і лікуємо далі пацієнта, і в нього немає симптомів, ми з вами контролюємо перебіг захворювання. І тоді ми з вами, можемо так умовно вважати, що ми тримаємо астму під контролем, і цей пацієнт має абсолютно нормальну якість життя, живе як нормальна, здорова людина. Але, знов-таки, це не гарантує, що не буде загострень захворювання. Оцим і небезпечна астма, як будь-яке хронічне захворювання. А як її діагностувати? Чи є якийсь золотий стандарт? Ось, якщо у нас є підозра, то я пішов і продіагностував, і точно знаю, є чи нема. Так, є. Значить, ми з вами маємо пацієнта з симптомами, схожими на астму. Ми з вами про них вже говорили. Основний додатковий метод – це визначення функції дихання. Для цього є такі методи, їх називають функціональними методами дослідження. Ну, якщо медичний термін, то це спірографія або спірометрія, або дихальні тести, можна так просто сказати. Якщо вони нам з вами демонструють, що у пацієнта є порушені показники прохідності, вільної прохідності бронхів. Далі ми запропонували такому пацієнту вдихнути препарат, який розширює бронхи, і маємо покращення стану пацієнта. Це знов-таки підтверджує наявність порушення прохідності бронхів. І тоді ми з вами вже фактично можемо ставити питання, що у пацієнта або бронхіальна астма, або ще є одне бронхообструктивне захворювання – це хронічне обструктивне захворювання легень.
легень. Між ними ми з вами і проводимо, скажімо так, розмежування цих двох хвороб. Хоча у дорослих осіб в старших вікових групах вони можуть поєднуватися між собою. Ще раз, як нам відрізнити астму від цього обструктивного... Хронічно обструктивного захворювання легень. Ну, перш за все, це вік пацієнтів. Все ж таки, хронічно обструктивне захворювання легень, як правило, виникає у пацієнтів старше 30-35 років. Як правило, це пацієнти, які вже мають достатньо тривалий стаж куріння, як мінімум 10 пачко років. Або піддаються впливу забрудненого А що таке повітря. пачкорік? А що таке пачкорік? Значить, показник, який характеризує стаж куріння пацієнта. Ну, наприклад, такий дуже простий розрахунок. Пацієнт курить 20 років і викурює в середньому половину пачки цигарок на день. Тобто ми з вами ділимо 20 на 0,5 і отримуємо 10 пачка років стаж. Або пацієнт палить 10 років, але пачку на день. Знов-таки 10 пачка років. Угу. Але розрахувати, як нам наші іноземні колеги пропонують вплив забрудненого повітря, ну це нереальний абсолютно показник, ми з вами розуміємо. І ще дуже важливо, оскільки астма частіше починається екологічне захворювання, таких пацієнтів бажано проконсультувати у лікаря-алерголога і спробувати знайти в них підвищену чутливість до відповідних алергенів, про які ми з вами згадували. А це можливо у лікаря-алерголога на прийомі або за допомогою шкірних проб з алергенами, або за допомогою лабораторних методів досліджень. Є таке поняття, як скринінгові тести, або тести, які на першому етапі нам з вами дозволяють одразу запідозрити наявність алергії у пацієнта. Ну, наприклад, в Україні такі лабораторні тести доступні. Є такі методики, як Фадіатоп, Фадіатоп-інфант для дітей до 5-річного віку. І ми з вами можемо взяти у пацієнта 5 мл крові і визначити в нього наявність алергії до відповідних алергенів. А далі, якщо ці тести позитивні, ці тести орієнтовні, такі тести першого кроку, ми з вами можемо призначити більш поглиблене алергологічне обстеження пацієнта і отримати результати конкретні, до яких алергенів він має підвищену чутливість. Це дуже важливо, тому що, по-перше, ми з вами можемо надати пацієнту рекомендації, як запобігати контакту з цими алергенами, хоча це буває в житті непросто, або можемо тими самими алергенами полікувати. Ось я хотів спитати, визначили ми точно, що є астма. Так. Астма алергічна, так, припустимо. Ну, давайте різні візьмемо варіанти. Давайте. Значить, частіше... як це лікується взагалі? Так, зрозуміло. Сучасний світ. Так. Значить, ми з вами візьмемо так спрощений варіант. Астма може бути алергічною, астма може бути неалергічною. По-перше, ми з вами намагаємося надати рекомендацію пацієнту все зробити для того, щоб він зменшив свій контакт або з алергенами, якщо це алергічна астма, або з іншими подразнюючими факторами, якщо це не алергічна астма. Це важливо. Далі ми з вами говоримо про те, що пацієнт має отримувати лікарські засоби для лікування астми. Оскільки це хронічний запальний процес, який супроводжується звуженням бронхів, то і препарати для лікування астми якраз засновані на тому, що вони мають виявляти протизапальну дію, а це так звані глюкокортикостероїди або гормони. Не слід їх лякатися, оскільки це не ті гормони, які в таблетках, в уколах, це ті гормони, які вводяться в органи дихання. І вони виявляють побічну дію в сотні, тисячі разів меншу, ніж побічна дія препаратів, які приймаються внутрь у вигляді таблеток або у вигляді ін'єкцій. І плюс ще одна складова частина – це препарат, який знімає ось це звуження бронхів. Це називається бронхорозширяючий агент або бронхорозширяючий препарат. Вони, як правило, є в комбінації між собою. Тобто пацієнт використовує один невеличкий кишеньковий інгалятор. Як правило, він використовує його двічі на добу, зранку і ввечері, що в принципі не обтяжливо для пацієнтів. І одночасно лікує запалення і розширює бронхи. Це завжди має бути інгалятор, чи це може бути щось ще? Частіше це інгалятор. Чому? Тому що у маленьких дітей важко користуватися інгалятором, я зрозумів ваше питання. Тому у дітей може бути, скажімо так, небулайзерна терапія. Пацієнти вже знають, що це таке. Це коли дитинка надягає на обличчя таку маску спеціальну і дихає через цей
пристрій, який називається небулайзер, там розпиляється діюча речовина препарату і у вигляді такої хмаринки, небула хмаринка, да, потрапляє вже в легені і виявляє свою дію. Якщо ще це йде мова про алергічну астму, то, звичайно, ми з вами можемо ще і використати такий метод лікування, який алергологи називають алерген-специфічною імунотерапією. Чому? А тому, що ми з вами можемо пацієнту вводити в організм його причинний алерген, але в дозах спочатку зовсім маленьких, а потім поступово ці дози збільшуючи, і це дає можливість в організмі сформувати толерантність до тих алергенів, які викликали розвиток алергічної патології. Це лікування подібним, скажімо так, в певній мірі має відношення до гомеопатії. До речі, в мене було наступне питання, що хтось лікується гомеопатією і каже, що стало легше, спрацювало. Стало легше, да. Воно працює чи воно не працює? Ну, ви чи знаєте, як якщо працює? гомеопатія без використання інших лікарських засобів, без використання алерген-специфічної імунотерапії, це може давати тимчасове полегшення. Але це стосується пацієнтів з легким перебігом астми, ті, які не контактують для них з причинними алергенами, іншими факторами. Певний проміжок часу такий пацієнт може, звичайно, триматися у відносно стабільному стані. Але це стан тимчасовий. Тому я б на гомеопатію не звертав би особливої уваги. Те ж саме стосується, наприклад, голкорефлексотерапії. Інколи кажуть пацієнти, ой, мені це допомагає. Ну, це так, в певній мірі вплив на психосоматичні якісь фактори та інше, але це не є сучасним лікуванням астми. Лікування астми за допомогою асітерапії. Так. Як вона ще раз розшифровується? Це алерген-специфічна імунотерапія. Скільки часу триває? Воно триває, як мінімум 3-5 років. Так, потрібно набратися терпіння. Це треба почати ще в дитячому садочку, щоб не обов'язково. Ми з вами можемо починати алерген-специфічну імунотерапію і в дорослому віці. Все залежить від того, наскільки ми з вами точно виявили алергени, до яких пацієнт має підвищену чутливість, і підібрали препарати для проведення цього лікування. Так, воно потребує певної уваги, але воно єдиний вид лікування, який дозволяє нам з вами зупинити і навіть повернути той запальний процес до більш нормального стану. Тому що лікарські засоби – це фактично, в певній мірі симптоматична терапія. Ми з вами усуваємо симптоми, в певній мірі впливаємо на запалення, а не на імунну систему, щоб вона перестала реагувати таким підвищеним, скажімо так, чином на алергени, з якими людина стикається, скажімо так, в своєму житті, вона не впливає. А от алерген-специфічна імунотерапія впливає. Тобто ми з вами, скажімо так, заспокоюємо ту імунну систему, щоб вона неадекватно не реагувала на контакт з алергенами, коли людина з ними стикається в зовнішньому середовищі. А якщо у людини не алергічна астма? Якщо не алергічна астма, звичайно, алерген-специфічна імунотерапія не призначається. Вона алергічна не буде ефективною. І тоді як лікують? Тоді лікарські засоби, інгалятори, про які ми з вами згадували. Тобто це просто зняття симптоматики. Да. Це не є лікування? Не зовсім так. Я би сказав, все ж таки, це не лікування, яке безпосередньо на причину, можливо, вже не спрямоване, але ми з вами ж говоримо про те, що ми з вами одночасно маємо при астмі лікувати запалення і лікувати той стан, який ми з вами називаємо підвищеною реактивністю бронхів у відповідь на різноманітні подразники. І ось якраз той інгалятор комбінований, який містить дві складових частини. Це кортикостероїд, гормональна складова, і бронхорозширяючий препарат. Він впливає і на запалення, і на звуження бронхів. Тобто це не можна вважати, скажімо так, суто симптоматичним лікуванням. Це є такий термін в медицині, вплив певні на механізми розвитку. Хоча на механізми розвитку, особливо при алергічній астмі, звичайно, в значно більшій мірі впливає саме алерген-специфічна імунотерапія. І якщо ми беремо людину, у якої не алергічна астма, і забираємо у неї ці медичні препарати.
Що буде з нею відбуватися? Чи буде таке, що і симптоми послабшують через якийсь час? Чи вони посильнішають? Мгм. Да, ви підняли дуже важливе питання. Чому? Тому що ми з вами почали лікування пацієнта. Ми досягли от того стану, коли ми з вами контролюємо хворобу, у пацієнта немає симптомів. Що робить пересічний пацієнт? Вважає, що навіщо мені приймати ліки, якщо я себе почуваю добре. Труїти організм, Да, понімаєш? він припиняє лікування, проходить, ну, у всякому разі, максимум декілька тижнів і виникає загострення астми. А кожне загострення астми погіршує потім можливості нашої з вами дихальної системи. Я вже не говорю про те, що від загострення астми тяжкого можна просто померти. Чому ми з вами звикли? Можна померти? Можна. При Ви ж загостренні казали про астми, те, що при 350. загостренні, так. Ми з вами звикли до того, що людина з підвищеним артеріальним тиском постійно приймає препарати для зниження тиску. Ну так. Причому навіть якщо тиск в неї сьогодні нормальний, вона все одно приймає ці препарати. А чому ми з вами ставимо питання про те, що якщо немає симптомів астми сьогодні, ми з вами не маємо приймати препарати? Ми з вами, приймаючи препарати, цей період, коли немає симптомів, продовжуємо далі. А якщо ми з вами припиняємо лікування, ми з вами маємо загострення астми. Це можна собі дозволити лише знов-таки тоді, коли астма така, легкий перебіг, там, пацієнт не контактує з алергенами, з подразнюючими іншими факторами. Ну, ще можна якось миритися з тим, що він не систематично лікується, але це невеличка частина пацієнтів. А при відсутності лікування астма має більш тяжкий перебіг, частіше виникають загострення і, на жаль, це той шлях, який може призвести до смерті пацієнта. Так, ми з вами говоримо про те, що, на жаль, від астми люди помирають. Причому помирають ті люди, які, як правило, не лікуються. Або лікуються неналежним чином. Є думка, що для того, щоб вилікувати астму, достатньо змінити клімат. Ну, ми не говоримо про алергічну астму, тут Так, дійсно це нема зрозуміло, алергену, нема це тригера. зрозуміло. Ну, звичайно, це ми з вами не говоримо про те, що ми вилікуємо астму. Ну, ми можемо покращити стан пацієнта. Ну, наприклад, Тобто це реально вплине? реально, да. Ну, наприклад, в Лондоні дощлива погода, висока вологість, пацієнти там себе почувають гірше. Якщо цей пацієнт переїде в країну з більш теплим кліматом, більш сухим кліматом, він себе буде краще почувати. Так що такі рекомендації, звичайно, ми можемо надавати пацієнтам, але в межах України, регіон, де вони себе можуть почувати краще, був Крим, і він, в принципі, і є, але в певній мірі зараз, звичайно, це обмежено. Там потрапити туди, скажімо так. І Карпати. От це ті регіони, де ми можемо рекомендувати пацієнту при наявності в нього таких можливостей змінити місце проживання. Там, скоріше всього, пацієнт себе може почувати краще. Але, скажімо так, глобальна ця проблема таким чином до речі, не вирішується. Хотів запитати, якщо людина діагностують астму не алергічно, то їй краще залишатися вдома і в таких стабільних умовах, чи все ж таки краще займатися спортом, їздити в Карпати, там мандрівки робити, там походи? Ви знаєте, я би на це запитання дав таку відповідь. Іноді пацієнти вважають, що астма – це вирок. Я би сказав, що астма – це виклик. Виклик чому? Тому що людина повинна задуматися про свій попередній спосіб життя і повинна щось зробити. Є такий термін цікавий в медицині – модифікувати, скажімо так, спосіб свого життя, тобто змінити його. Чому? Якщо пацієнт приймає лікування, він може займатися спортом. Єдине, що потрібно підбирати такі фізичні навантаження, які він може переносити нормально, щоб це не викликало загострення хвороби. Пацієнт може мандрувати, пацієнт може їздити в Карпати. Тобто, якщо пацієнт лікується, він може жити практично нормальним життям. Я вам можу навести безліч прикладів спортсменів, причому спортсменів самого вищого гатунку, олімпійських навіть чемпіонів, які страждають на бронхіальну астму. І люди дійсно досягають таких висот у спорті, скажімо так, мають олімпійські нагороди і живуть нормальним життям. Але люди лікуються від астми, спостерігають за своїм станом.
А якщо, звичайно, відноситися до себе таким чином, я вам можу навіть навести таку цифру. Приблизно 30-40% пацієнтів з астмою продовжують курити. Ну, про що ми з вами говоримо? Це особливо якраз стосується пацієнтів, ну, в Тобто тому питання числі про в нашій країні. походи і про мандрівки да. взагалі не Ну, актуально. навіщо мені мандрівки, я вийшов, покурив. Причому інколи аргументи, то, щоб захистити своє куріння, дуже дивні. Каже, якщо зранку не покурю, в мене не буде кашлю, я тоді не відкашлююсь і все інше. Ну, розумієте, з такими людьми дуже важко працювати, але доводиться працювати, доводиться пояснювати. В тому числі це підлітків стосується, оскільки підлітки, я кажу, це та людина, яка не оцінює свій стан. І нерідко поради батьків і поради лікарів – це так. Викинув, вийшов в смітник і живу так, як я вважаю. Ну, але за це вже правильне. тема іншого Так, але, подкасту скоріше про всього, виховання так. підлітків. Так, можливо, да. Сергій Вікторович, дуже вам дякую. Це було дуже цікаво і дуже актуально. Дякую.